Героєві України, Котляру Євгену Миколаєвичу, тричі! Слава! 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 Героєві України, Коцюбі Віталію Миколаєвичу, тричі! Слава! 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 Героєві України, Мельничуку Володимиру Валерійовичу, тричі! Слава! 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 Героєві України! Людині, яка для мене має особливе значення, бо я так мріяв побачити сьогодні на Майдані його маті. Героєві України, Мовчану Андрію Сергійовичу, тричі! Слава! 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 Героєві України, Моїсею Василю Михайловичу, тричі! Слава! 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 Героєві України, Опанасюку Валерію Адамовичу, тричі! Слава! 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 Друзі, ми піднімаємося до наших прекрасних будівель, в яких сидить наша влада. Та сама влада, яка отримала свою владу з крові на Майдану і досі жодного разу не прийшла на Майдан. Ганьба! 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 Нагадаємо їм імена людей, на чиї крові вони прийшли і отримали свій нинішній статус. Панділєєву Івану Миколаєвичу, Героєві України тричі! Слава! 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 Героєві України, Панькові Миколу Олександровичу, тричі! Слава! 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 Героєві України, Парашюку Юрію Григоровичу, тричі! Слава! Героєві України, Пекенько Ігорю Олександровичу, тричі! Слава! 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 Ви чуєте? Ви! Виклада! Героєві України, Полянському Леоніду Петровичу, тричі! Слава! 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 Героєві України, Саєнко Андрієві Степановичу, тричі! Слава! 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 Ми наближаємося до того місця, де я тоді, 20 лютого, бачив, останній раз тоді бачив міліцію Януковича. Тут стояли Урали, за якими вони шикувалися, пакувалися і вже їхали звідти. А звідти тікали тітушки, ніхто не забув ще, ніхто не забув цього. Героєві України! Смоленському Віталію Віталійовичу, тричі! Слава! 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 Сподіваюся, снайпери на Верховній Раді нас теж чують. Давай, побратими, заспіваємо гімн України! Трошки пізніше. Героєві України! Oh!
Слава Україні! Слава нації! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Революція! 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 Заїжджай! Туда! Да! Окей! Бачите? Бачите? Це наша нова міліція вже. А те, що вона виглядає як стара, ну, це, мабуть, просто виглядає. Вона вчора себе показала. Що ти робиш? Просто йди працює. Біля машини, просто йди. Та я сюди йшов, він з цієї сторони вискочив. Дивлюсь, з цієї сторони. Я хочу продовжити згадку всіх наших героїв поіменно. Я хочу, щоб чула влада. Я хочу, щоб чула міліція. І не забували ці імена, бо ми їх не забудемо. Сольчанику Богдану Зіновійовичу, героєві України, тричі! Слава! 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 Тарасику Івану Миколаєвичу, героєві України, тричі! Слава! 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 Ткачуку Ігорю Миколаєвичу, героєві України, тричі! Слава! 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 Точину Романову Петровичу, героєві України, тричі! Слава! Ми заходимо на криваву і страшну вулицю Інститутську, до якої ми не дійшли. Ми всі зараз ідемо у цій колоні, тому що не дійшли до найстрашнішого місця. Особисто я, на жаль, я не дійшов буквально 200 метрів, як бачив, як їх розстрілюють. Але я гірше них. І ми всі гірше них. Тому що кращі вже загинули. Кращий загинув на фронті, кращий загинув тут, на Майдані, на Інститутській. Але хоч ми і гірше, у нас є борг перед ними. І ми, які б ми не були, ми мусимо цей борг виконати. Героєві України! Ушневичу Олегу Миколаєвичу, тричі! Слава! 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 Героєві України! Храпаченко Олександру Володимировичу, тричі! Слава! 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 Героїві України, царьку Олександру Миколаєвичу, тричі! Слава! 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 Героїві України, Чаплинському Володимиру Володимировичу, тричі! Слава! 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 Ми наближаємося до місця, де більшість із них і погинула. Ми наближаємося до місця, яке вже 3 роки в суді по Небесній Сотні розжовують і розглядають прокурори і адвокати. Я сам спостерігав за цим відео 5 років, дивлячись щотижня. Мене вже перестала навіть боліти душа. Одразу після Майдану не можна було дивитися на ці кадри. Зараз можна, зараз спокійно, зараз вже не так болить. Але все одно я розцарапую собі душу, тому що поки, коли перестане боліти, стане байдуже. Не можна дозволити собі, щоб стало байдуже. Ми не можемо дозволити собі, щоб нам перестало боліти. Тому кожне ім'я ми мусимо згадати. Герої України! Храпаченко Олександр Володимирович, який загинув на цій вулиці, тричі! Слава! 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 Герої України! Чмеленко Віктору Івановичу, тричі! Слава! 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 Герої України! Героїні України! Шеремет Людмилі Олександровні, тричі! Слава! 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 Герої України! Шеремету Йосипу Миколаєвичу, тричі! Слава! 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 Героєві України Шимко Максиму Миколаєвичу, тричі! Слава! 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 Героєві України Щербанюку Олександру Миколаєвичу, тричі! Слава! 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 Героєві України грузину, який загинув за нашу країну і нашу свободу, Кіпіані Давиду Іллічу, тричі! Слава! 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 Героєві України, який загинув на цій вулиці. Тут, ось тут, де ми йдемо, він не дійшов. Він загинув там, біля метро. Цибуну Андрію Михайловичу, тричі! Слава! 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 Героєві України! Ількеві Богдану Івановичу, тричі! Слава! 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 Героєві України! Подригуну Олександру Володимировичу, тричі! Слава! Слава! Слава!
слава! Героєві України, Бачинському Ігорю Володимировичу, тричі! Слава! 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 Ми проходимо повз Банкову, повз резиденцію нашого президента. Передаємо йому вітання! Ганьба! Героєві України, Костишину Михайлу Йосиповичу, тричі! Слава! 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 Героєві України, Зубенко Владиславу Віталійовичу, тричі! Слава! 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 Друзі, ми встигли назвати всіх. Це 107 людей, які загинули в перші часи революції, тоді, коли вона конала, але перемагала. Це були перші імена, які можна згадати поіменно, бо після них почалися тисячі і тисячі загиблих. На жаль, як це не страшно зараз усвідомлювати, очевидно, ще не все. Очевидно, хтось іще загине, бо хлопці гинуть щодня. Ми зараз тут в тилу. Хлопці зараз гинуть на фронті. Дуже хочу, щоб зараз пролунала слава, тричі слава пролунала тим героям, які віддають за нас життя там, поки ми тут. Тричі героям України! Слава! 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 Героям України тричі! Слава! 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 Герої не вмирають! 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 Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворога! Україна! Понад усе! Герої не вмирають! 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 Зупинися тут. Окей. Кажу кричати? Друзі, призупинімося! Призупинімося біля цього місця, я прошу вас. Трошки нижче, трошки нижче. Гинуть наші погоріженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу і тіло ми положим за нашу свободу що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава нації! Смерть ворога! До того, як сталася ця революція, ми всі співали цей гімн, ми знали його слова. Але що значить душу і тіло положити за нашу свободу, я не знав. Ніхто не знав. Ми просто знали слова і все. Тепер
Нема ніякого сумніву, ми знаємо, що значить покласти душу і тіло за свободу. Ми бачили, як кладеться душа і тіло за свободу. Ми знаємо, чого вартує свобода. І ці люди, біля яких стільки разів ми плакали, стільки разів ми підходили, ми бачили їх обличчя, ці люди показали нам, що значить класти душу і тіло за свободу. І вони показали, що наша свобода варта того, щоб за неї битися і класти душу і тіло. Бо свобода дорожча за життя. Це я з'ясував тут, на Майдані, це я з'ясував там, на фронті. Але свобода варта життя, варта того, щоб загинути, бо краще загинути стоячи, ніж жити на колінах. Краще загинути вовком, ніж жити псом. Краще загинути, але вільним, бо воля або смерть. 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 Рушай. Качу ставиш? Рушай. Став. Вони знають, ми не знаємо. Як загинуть.